З минулого тижня у Кременчуці вже розпочалася вакцинація проти грипу. Всі бажаючі можуть придбати вакцину в аптечній мережі міста. Але як подбати про здоров'я тим, хто не схвалює щеплення? Лікарі радять, аби вберегтися від інфекції, варто застосовувати нескладні профілактичні заходи. Проветривання приміщень – це влажная уборка помещения и, конечно, использование масок и оксалиновой мази. Главное, помните о том, что использование маски и оксалиновой мази эффективно в течение 30 минут. Через 30 минут маску нужно сменить. А для того, чтобы снова воспользоваться оксалиновой мазью, нужно промыть нос и только тогда снова воспользоваться оксалиновой мазью. Окрім того, не забувайте про здорове харчування та щоденні прогулянки на свіжому повітрі.